Ситуація на Бахмутському напрямку продовжує бути критичною. Це постійні бойові зіткнення, постійні стрілкові зіткнення, постійні артилерійські дуелі. І те, що зараз відбувається, там певною чинкою напруження, тому що ворог вже фактично це гарматне м'ясо шле там толпами. Я не можу це сказати, назвати загонами чи відділеннями, чи якимись бойовими об'єднаннями. Вони просто шниряють, вибачте на слові, по посадкам і намагаються якось штурмувати наші позиції. Вони є фактично просто як мішені в тірі, які стрілюють спочатку з артилерії, з мінометів, а вже як ті, хто добирає до наших посадок, до наших позицій, до наших сіл або укріплень на Бахмутському напрямку, то вони вже стають, це вже там відбуваються стрілкові дуелі, перестрілки, і доволі часто, тобто ледве там декілька разів на добу, там кожні 3-4 години ці стріли, ну от власне наші бійці відбивають ці атаки і кладуть просто пачками цих негідників. Але я б не хотів, щоб ми складалось враження недооцінки ворога, адже ворог сильний і в нього дуже велика перевага як і в артилерії, так і в живій силі. От напередодні в одному із інтерв'ю для закордонних ЗМІ пан Буданов зазначив, що немає таких впевнених просувань ні з однієї, ні з іншої сторони. І це все обумовлено погодною ситуацією, тому що непроходимість практично, все погрязло у болота. Яка техніка може допомогти нашим військовим? От зараз мовиться про можливу передачу «Леопардів-2». Ми бачили їх проходимість. Це дійсно дуже серйозний танк, який може долати такі бар'єри, багнюки. Чи є вже у нас така зброя, яка потроху може пересуватися у багнюці, у таких умовах? Тому що зима взагалі виглядає доволі теплою, неочікувано. Насправді дуже, я ж кажу, дуже важка ситуація по проходимості. Я дуже перепрошую, там мені треба закінчувати, буквально пару хвилин відповідаю. Так, будь ласка, ми розуміємо. Да, відповідаю на ваше запитання. Проходимість, ситуація з дорогами дуже складна, але в першу чергу, якщо говорити про Бахмутський напрямок, ми маємо знати, що ми маємо в першу чергу перемолоти основну критичну масу ворожої піхоти, ворожих одноразових солдатів, тому що пріоритетом є збереження життя кожного українського солдата. І тоді вже там думати про контрнаступальні дії на Бахмутському, на Східному фронті Донецької області. Немає сенсу йти в атаку на ворога, який переважає в кількості артилерії, в кількості бронетехніки, в кількості піхоти. Причому, якщо говорити про піхоту, то таке враження, що у них необмежений ресурс тих найманців, зеків і мобіків.